Виявляється, реалізація всіляких підробок – доволі прибуткова справа. Однак порушники прав інтелектуальної власності можуть і дорого за це поплатитися. Суть злочину полягає в тому, що особа, яка здійснює свою господарську діяльність по реалізації продукції із незаконним використанням знаку для товарів послуг, не визнає своєї відповідальності через те, що не усвідомлює, що даний знак може бути зареєстрований іншою особою. У випадку неприпинення розповсюдження товарів із незаконним використанням торгівельних марок, власник або повноважена на те особа залишає за собою право звернення до правоохоронних органів з метою відновлення порушених прав та відшкодування заподіяних збитків. Часто й самі товаровиробники не переймаються реєстрацією власного товарного знаку, винаходу чи торгової марки. Коли до нас приходять підприємці, переважно представники малого і середнього бізнесу, з якими працюємо в регіоні, перше питання, яке ми задаємо їм при допомозі виходу на ринки Європейського Союзу, чи маєте ви зареєстровану торгову марку, чи маєте ви зареєстрований торговий знак. І більшість з них задають питання, а для чого нам це потрібно? Люди мало розуміють те, що це може бути і є сьогодні тим самим активом, на який треба розраховувати і зважати, який може передаватися по наслідству, який також може бути виражений у грошовому еквіваленті і на які треба звертати увагу. А що вже казати про тіньову економіку, де підпільним підприємцям, так би мовити, якраз не на руку така реєстрація. Тому нині важливо, аби й споживачі змінювали ставлення до придбання підробок, поважаючи права інтелектуальної власності, і враховували можливі ризики і наслідки купівлі контрафактних товарів.